Далі ми говоримо про те, яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку. Почуємо за кілька миттєвостей від військового з лінії фронту. Нагадаю, що ватажок ПВК «Вагнер» Пригожин заявляв, що з 25 травня, мовляв, виводить своє військове групування з Бахмута і передає позиції Міністерства оборони Російської Федерації. Напередодні речник східного групування військ ЗСУ Сергій Череватий заявив, що ця передача позицій вже відбувається. На заміну вагнерівцям заходять підрозділи повітряно-десантних військ РФ. І мотострілецькі підрозділи також. Як наші бійці сприймають цю ротацію росіян в Бахмуті, як вона відбувається, говоримо далі з Ігорем Шепітиним, комбатом 135-го батальйону 114-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаємо вас. Доброго ранку, бажаю здоров'я. Ой, які ви бадьори з самого ранку із бахмутського напрямку. Дуже приємно чути ваш такий впевнений голос. Пане Ігоре, давайте розпочнемо з цієї ротації, яка там відбувається у росіян. У вас дуже хороші очі. Знаємо, що ваш батальйон має хорошу аеророзвідку. Ви були першими, хто показав, як вночі росіяни запалювальними боєприпасами обстрілюють Бахмут. І от, власне, що зараз спостерігаєте ви на позиціях росіян? Як відбувається ротація? І чи дійсно вона відбувається? І чи дійсно ви бачите по тому, що там робиться, що вагнерівці покинуть Бахмут до 10 червня? Я дякую розвідникам батальйону. Так, дійсно, у нас дуже якісно працює аеророзвідка. Завдяки цьому ми можемо і спостерігаємо постійно рух противника. І на даний час ми дійсно бачимо, як проходить ротація. Є заміна, але такої кількості особового складу, як раніше, ми не спостерігаємо. Є певні рухи, ми їх фіксуємо, продовжуємо цей робочий процес, продовжуємо нищити ворога і спостерігаємо. А наскільки взагалі ротація для вас є таким вигідним моментом, щоб підловити десь противника? Вони змінюють позиції, стають більш легкою мішенню для вас? Чи це ніяк не впливає взагалі на тактику і на те, як ви себе поводите, коли бачите цю ротацію? Це впливає на інтенсивність ведення бойових дій однозначно. Ми спостерігаємо значне зменшення стрілецьких боїв саме зараз на Бахмутському напрямку, але артилерійські обстріли, вони продовжуються, ворог продовжує здійснювати також масовані артилерійські обстріли наших позицій, але ми відповідаємо їм досить потужно. Вони відчувають, і тому, ну, це залежить від того, як, наскільки якісно, які підрозділи заходять зараз на лінію зіткнення, і наскільки якісно вони можуть провести цю ротацію і непомітно для нас. Але від нас не сховаєшся. Пане Ігорю, ви 25 травня брали участь в обміні, який відбувався прямо на лінії зіткнення, прямо у зоні бойових дій, і ваші аеророзвідники змогли це зафільмувати. Розкажіть, будь ласка, як взагалі відбувається домовленість про такі обміни? Тому що ми, ну, 99% таких обмінів бачимо на кордоні, в тилу, де на автобусах приїздять наші звільнені військовополонені, їх зустрічають. А от як це відбувається на лінії фронту, як дотримуються цих домовленостей і які найголовніші ризики? Ну, по-перше, насамперед я хочу подякувати керівництву Головного управління розвідки і Кирилу Буданову, і Дмитру Гусову, який безпосередньо знаходився тут під час обміну і особисто сприяли вони цьому обміну. Обмін під час, такий був досить унікальний цей обмін, який відбувся. Є певні ризики, тому що... Перепрошую, пане Ігоря, ви можете прокоментувати те, що ми зараз на картинці бачимо? З білими прапорами? Саме зараз ви бачите, як відбувається обмін. Це безпосередньо, ну, десь там метрів 300 від лінії зіткнення. Безпосередньо, ну, на території, ви бачите, біля міста Бахмут і в напрямку Часового Яру був цей обмін.
Так, пане Ігоре, а хто на кого виходив? Тобто це з вагнерівцями обмінювалися, чи це були регулярні війська? Домовленості, перемовини щодо обміну, це дуже складний процес, як ви розумієте, і дуже тривалий. Але саме в цьому обміні вдалося досягти домовленості саме в тому числі і з вагнерівцями. І я думаю, що найближчим часом прокоментують відповідні підрозділи, і надалі буде вестись робота в цьому напрямку, тому що дуже багато ще полонених, які потребують обміну. Це дуже важливо, тому що і я вдячний і керівництву, військовому керівництву, тому що цьому приділяється дійсно дуже велика увага, щоб наші побратими, які опинилися в полоні, і в тому числі і побратими, які загинули, щоб ми могли забрати їх тіла в тому числі. От, пане Ігорі, хотіли на вас про це запитати. Знаємо, що дуже багато хлопців, які загинули під Бахмутом, залишаються на окупованій території, залишаються непохованими. Чи є поступ в цьому питанні теж? Я поінформований, що ведуться переговори дуже плідно зараз з цього приводу, так, щоб ми могли зробити обмін тілами. Специфіка бойових дій у місті, вона була дуже складною в тому плані, що коли ворог натикався на наші підрозділи, які займали оборону в будівлях, стрілецьких боїв майже не велося. Якби ми воювали з підрозділами найкращими, в кавичках, Російської Федерації, автомат на автомат, як кажуть хлопці, то я думаю, у них би взагалі ніяких не було шансів. Вони, коли відчували потужний спротив, вони просто знищували артилерію будівлі під нуль. І ви бачите по місту, по кадрам з аеророзвідки, і постійно по тим кадрам, які показували, що місто фактично знищене. Якщо люди були готові і далі вести оборону, то будівлі не витримували просто. Ну і це за собою вело втрати, які більше не від стрілецької, я так розумію, зброї були, а саме від того, що були завали. Багато наших побратимів залишилися просто під завалами, і не було можливості фізично їх забрати звідти. Пане Ігоре, а яка зараз під Бахмутом ситуація? От якою є вона станом на цю хвилину? Ще раз повторюся, інтенсивність боїв вона значно знизилася. Стрілецькі бої майже не ведуться по всій лінії зіткнення. На деяких напрямках ми маємо успіх, про який ви чуєте і коментує Генеральний штаб, і відповідні керівники військових підрозділів. Але зараз таке ми трошки спостерігаємо у зв'язку з тим, що і ротація відбувається. Ми спостерігаємо більш таке затишя. А скільки ваш батальйон уже під Бахмутом? Вже більше місяця. Ага. Пане Ігорі, буквально півгодини тому в нас була розмова з військовим експертом Олександром Мусієнко, і він назвав, власне, те, що відбувається на флангах під Бахмутом, контрнаступом. Наскільки ви погоджуєтесь з такою оцінкою? Ну, я можу коментувати тільки те, що ми спостерігаємо. Дійсно, є по флангах у нас просування незначне, але я думаю, що наше військове керівництво має свої плани, і ми повністю їм довіряємо. За цей рік вже більше військової агресії. У нас ще не було ніяких сумнівів, тому ми виконуємо всі завдання поставлені і чекаємо тільки позитивних рішень. Я думаю, ближчим часом оці розмови там з приводу Бахмутського напрямку, вони дуже швидко розвіються, і все стане усім зрозуміло. Пане Ігоре, інтригуюче. Так, інтригуюче. І ми також 3 тижні тому в нашому ефірі збирали на дрон для вашого батальйону. Розкажіть, яку суму зібрали, і чи придбали дрони, і чи був уже він десь задіяний? Я дуже вдячний усім, хто долучився, і вам в тому числі.
за те, що дали таку змогу. Так, дійсно, у нас були проблеми, тому що дуже багато під час робочого процесу відбувається багато втрат в зв'язку з різними факторами. Багато втрат дронів – це такі розхідні матеріали, але для того, щоб їх придбати і постійно обслуговувати, і програмне забезпечення, там дуже багато нюансів, дійсно витрачаються великі кошти. Ці кошти для когось – це лише кошти, а для нас і для людей, які виконують бойові завдання, це людські життя. Ми завдяки цьому можемо зберегти особовий склад і можемо нанести і ураження і противнику в тому числі. І це дуже важливо, я ще раз все-таки наголошую, щоб наші громадяни розуміли, що це такий напрямок, і він, ви знаєте, що перспективний, за цим і майбутнє, і ведення бойових дій від цього дуже залежить. Я би хотів подякувати всім, хто долучився. Ми зібрали з Євгеном Галичем, передавав вам вітання також. Це соліст гурту «Оторвальд». Я так розумію, так. Про нього йдеться. Да. Соліст групи «Оторвальд», але для мене він наш військовослужбовець нашого батальйону і великий молодець. Ми разом зібрали більше, там, здається, 550 тисяч гривень, там, буквально за там декілька днів. Тому я всім дякую. Ці кошти, вони ще не витрачені, але ми вже замовили наступну партію дронів, які обов'язково будуть використані. І я думаю, що ми вам продемонструємо результати, покажемо дуже якісну і чітку картинку, відео, для того, щоб ви могли побачити. Пане Ігорі, ми на завершення хотіли вас, щоб ви так прокоментували новини шоу-бізнесу. Я дозволю собі таке вільне формулювання вчорашньої атаки дронів на Москву, тому що там задіяна була і Ані Лорак. Я, звісно, жартую. Це такий був прекрасний тролинг нашої співвітчизниці колишньої, я так розумію. Як на Бахмутському напрямку, особливо люди, які дотичні до аеророзвідки, отреагували на такі новини з Москви? Ну, звісно, з посмішкою. Ми стежимо також, коли є час, і обов'язково намагаємося спостерігати за тим, що відбувається не тільки на Бахмутському напрямку. Але це піднімає нам настрій, піднімає бойовий дух. Я вдячний справжнім нашим зіркам українським, які дійсно підтримують. Вітання 135-го батальйону, тому що дуже багато наших зірок, вони виходили в ефір з нами, і підтримували хлопців морально, записували відео такі коротенькі і мотивуючі, так сказати. І це в такий тяжкий час дуже нас підтримувало. Але коли ми бачимо, що на Москву, Москва також не спить, є така відповідь. Я думаю, що це лише початок, далі буде ще цікавіше. А ви з професійної точки зору мали якісь дискусії з колегами? Що це були за дрони? Що сталося? Долетіли, не долетіли? Які там, от як росіяни кажуть, вони застосували засоби радіоелектронної протидії? Щось для себе професійне винесли з цієї атаки? Ми розуміємо, що це за дрони наші були. Я думаю, що ми вже давно мали їх використовувати, але чекали такої слушної нагоди. Я ще раз повторюся, я думаю, що це лише початок, і ми будемо все частіше передавати вітання від наших зірок, в тому числі і безпосередньо на Москву. Пане Ігоре, дуже вам дякуємо. Вам від нас побажання берегти себе, щоб ваш батальйон досягав завжди поставлених задач без втрат і цілей. Дуже вам дякуємо. Чекатимемо на відео з дронів, які ви закупите на ваші вдалі наступні операції. Ігор Шепетін з-під Бахмута, комбат 135-го батальйону 114-ї бригади. Дякую. Територіальної оборони Збройних сил України був гостем нашого ефіру.